Партія Валентина Наливайченка «Справедливість» представила своїх кандидатів на вибори у Перечинську територіальну громаду. Голова обласного осередку політичної сили каже, це люди політично не заангажовані і готові боротися за інтереси громади. Формуючи партійну нашу організацію, партію Валентина Наливайченка, партію «Справедливість», основне завдання у нас було – це молоді люди, які народилися в Україні своїми баченнями, знаючи не одну і не дві іноземні мови, розуміючи, що треба робити для того, щоб держава розвивалася, не маючи навіть в своєму пізнанні якоїсь тої системи, яка була побудована наприкінці і на початку України, наприкінці Радянського Союзу, на початку України, які мають амбіції, які хочуть добиватися, хочуть змінити все навколо себе. Владислав Панін розповів журналістам про основні принципи, якими керуватимуться, якщо вдасться перемогти у виборчих перегонах. Кажуть, розробили чітку програму, яка зосереджена, зокрема, на нагальних моментах. Це і питання по ЛХК в Перечину, з яким ми готові співпрацювати і з який так само готовий вирішувати проблеми, яким всім перечинцям і закарпатцям відомі. Це питання створення робочих місць, які для Перечина так само актуально. Демонополізація робочого ринку в цілому. Як ви всі знаєте, зараз об'єднана територіальна громада буде отримувати 60% від ПДФО. Для нас є пріоритетним завданням за ці роки, які, я надіюсь, ми прийдемо до влади, створити по максимуму робочих місць. Ремонтувати дороги дуже важливо. У команді переважно молоді люди. Середній вік – 30 років. Люди з галузі спорту, культури. Кажуть, готові працювати на благо жителів. Молоді не дають перспективи розвитку. Влад вже сказав, що у нас немає перспективи розвитку у якійсь роботі. У нас є проблеми, як і в кожному окрузі. Да? Я би хотів допомогти вирішити їхні проблеми. Нема ні води, ні каналізації. Люди мають дуже велику проблему. І попередні депутати, які обиралися з нашої вулиці, нічого не вирішили. Нагадаємо, вибори до об'єднаних громад на Перечинщині та Іршавщині відбудуться 30 квітня.